У Центрі готовності цивільних вручають подяки волонтерам. Одну з них отримує Леся Голояд. Дівчина допомагає у центрі від початку його діяльності в Тернополі. До моєї роботи відноситься підготовка анонсів, а також під час заходу це фото та відео. І згодом ми робимо релізи після цих заходів, тому що все-таки комунікаційна складова дуже важлива для того, щоб якомога більше учасників залучити до наших заходів. Координатор Центру готовності цивільних в Тернополі Максим Черкашин розповів, за 3 місяці роботи провели 7 тренінгів і 1 вебінар. Їх відвідали 260 людей. Для участі у заході потрібно було переказати будь-яку суму на допомогу військовим. Так вдалося зібрати 67,5 тисяч гривень. Починали ми з тактичної медицини, це був такий вау, 150 людей зареєструвалося, тому ми ще його потім проводили і нам довелося розбивати це на 4 групи. Також ми проводили тренінг, як діяти під час авіаційних та артобстрілів, стрілецька справа, тактика ведення вуличних боїв, як поводитись з вибухонебезпечними речовинами. І навіть такий напрямок, як готуватися до зимового терору 22-23, це був вебінар для того, щоб цивільне населення знало, як підготуватись, як не замерзнути в хаті, як з тих підручних засобів можна зробити якісь певні корисні речі, які допоможуть вижити в цих ситуаціях. Максим Черкашин розповів, зараз складають плани тренінгів на наступний рік. Цим роком робота Центру готовності цивільних, як в Тернополі, так і в інших областях, не завершується. Ми сьогодні просто підбиваємо підсумки. На 2023 рік вже є амбітні плани. З одного боку, це збільшити кількість різноманіття тренінгів. Тобто ми вже спілкуємося з нашими інструкторами і так само з учасниками наших попередніх тренінгів, щоб знайти теми, які будуть цікаві наступного року. І водночас ми побачили потребу в тому, що потрібно йти в область. Тобто Тернопіль – це дуже добре. Це добре, що ми охоплюємо цю громаду, але є велика потреба в мешканців інших населених пунктів, той самий там Шумськ, Чортків, Кременець, для прикладу. І ми розглядаємо можливість організації таких центрів в містах, містечках, селищах нашої області, щоб таким чином охопити більшу кількість бажаючих мати нові актуальні знання та навички. Тарас Бурак, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.